Рівень безробіття на сьогодні – найболючіший показник в економіці, впевнені в обласному управлінні статистики. Найбільше громадян без роботи продовжує Галина Гриник у містах, менше – у сільській місцевості. За результатами заявлених роботодавцями, це всіма роботодавцями, мається на увазі юридичними і фізичними особами до служб зайнятості. У червні поточного року, порівняно з травнем, кількість вакантних посад склала 1064. Це значно менше, ніж кількість безробітних. Щодо працевлаштування, то завдяки інвестиціям кращі показники на Закарпатті у сільському господарстві. Нові сади та насадження дозволяють збирати більше врожаю. Але через мораторій на приватизацію виноградників ці ділянки ніхто не обробляє, і велика їх частина занедбана. Це також негативно впливає на економіку краю загалом. Можна їхати в сторону Мукачева, і як з лівої сторони, так і з правої сторони. Наші виноградники, які використовувалися в нас для виробництва винограду, і вина, продукції сортового винограду вирощування, вони зараз на даний час занепадають і заростають, перетворюються в чагарники. Дещо гірше за перші півроку, ніж торік, спрацювала і промисловість Закарпаття. Цього року нижчі показники у машинобудуванні. Натомість розвивається текстильна галузь. Поряд з цим Закарпаття активно співпрацює з країнами ЄС. Мова про торгівлю з Угорщиною, Словаччиною, Австрією. Тим часом найбільше завозять товарів з Китаю – це 14% з усього імпорту в регіоні.